Для мене незалежність – це коли є своя думка, позиція, почуття. Все це потрібно плекати у самому собі. Що ж до незалежності державної, то це наше право бути українцями. Самостійним народом із власним державним устроєм. Народом, який не скорить натиск ворога. Згадаємо сотні тих, хто колись боровся за нашу незалежність. І робить це й нині. Героям слава!